18 січня близько 3-ї години дня оператор водоканалу помітив витік води в мікрорайоні Лазурний. На цей час там без водопостачання залишилось вже 12 багатоповерхівок. Все вчорашнього дня нет води. Где-то ближе к полдню, я так думаю. Я не замечал. Супруга сказала, что нету. Наш дом никогда не страдал так. Мы забыли, когда у нас вода пропадает. У нас, случилось, так что теперь? Это ж производственный процесс. Железо тоже сломается. З 15-ї години фахівці Покровськводоканалу розпочали пошук місця аварії біля насосної станції. Закінчили лише опівночі, проте знайти головне пошкодження так і не вдалося. Сьогодні роботи продовжились, а команду посилили додатковими робочими руками. Планувалось задіювання техніки, але в зв'язку з тим, що вихід одразу йде нашого водовода Д-200, труби рядом проходять з підстанції, комунікації тут ДТЕК знаходяться, і також короба теплосети, всі розкопки проводились вручну. Ще один значний порив ліквідували сьогодні працівники водоканалу неподалік вулиці Захисників України. Місце аварії вдалося знайти оперативно, тож обійшлось без відключення абонентів. Це западний наш водовод, 800 мм труба, навпроти заправки «Манго», якраз розриті з вчорашнього дня. У нас це стоїть котлован, там вже місце пориву определено, і також були роботи окончені в 21:30. І сьогодні вже в світле час суток будуть сварочні роботи проводитися, і ми це закінчимо. З аварією у мікрорайоні Лазурний водоканалівці теж впорались. Вже в обідню пору в кранах місцевих мешканців з'явилася вода. Тепер належить ще виконати благоустрій території, навести лад там, де шукали порив та ліквідували його.